квадратних метри татуювань на двох. Чоловік на прізвисько Енігма і його дружина Леді Тигриця зі Штатів складають найбільш татуйовану пару світу. Все його тіло – тату-пазл, а вона нанесла на себе окрас тигра. Цікаво, що намалює на собі їхня дитинка? Я, конечно, бы, наверное, не рискнула сделать так много татуировок при всей своей любви. Но мне нравится, когда люди самовыражаются, не боятся общественного мнения. За что им большой респект и уважение, что они вот так вот взяли, на всех наплевали и просто находятся в своем маленьком мирке. Главное, что они нравятся друг другу. И это стопроцентная любовь. Більш дивною парою перших осіб усіх часів і народів все ж визнаємо найбільшого злодія і його єдину дружину. 40-річний Адольф Гітлер раптом закохався у 17-річну Єву Браун. Він не міг її сексуально задовольнити і знайшов іншого чоловіка. Його любов була диктаторською, збоченою. А вона так кохала найбільшого злодія тисячоліття, що разом з ним пішла з життя. Щастя в них було мало, але вони померли в один день. Знаєте, ведь это как, ну, наркотик. Женщин многих это завораживает, когда человек флагман, он у руля, он капитан. И от одного его взгляда и слова там люди поднимают руки вверх. Это какая-то фрейдовская на самом деле история. И обычный человек, вот как я не могу к этому прикоснуться до конца, потому что он был психически ненормальным человеком. Путін таємно допомагає Аліні підійматися політичними сходинками. Продюсери чоловіки для своїх співачок-жінок роблять це явно. Діаманти виблискують на сцені, а ювеліри залишаються за сценою. Найбільш плідні подружні шоу-бізнесові тандеми на трьох позиціях, починаючи з 39-ї. Рене Анджеліл знайшов Селін Діон, коли їй було 12, а йому під 40. Оплатив пластичну операцію, заклав будинок для запису альбому. А в 20 Селін зробила своєму продюсеру пропозицію. За допомогою свого майбутнього чоловіка Таїсія Повалій виграла кілька конкурсів, а закохалася в Ігоря Ліхуту під час зйомок її першого кліпу. Зараз цей шлюб – успішний бізнес-проект. А от коли Руслана прийшла на прослуховування до Олександра Ксенофонтова, то облажалася. Але він все одно закохався. Розписувались таємно, бо мама Руслани була проти. Пара разом вже 16 років. Це, в принципі, мабуть, само собою розуміючися речі. Тому що чоловік і жінка проводять дуже багато часу вместе. У них є спільне діло. Це людей в будь-якому випадку зближає. Изначально. Поэтому нормальное абсолютно развитие дальше. Это люди женятся, живут какое-то время вместе. Артистка, которая выходит замуж за продюсера, она должна быть, у нее на первом месте стоит понятие артистки, чем женщины. То есть она ради сцены и ради карьеры, в принципе, готова пожертвовать всеми остальными какими-то пунктами жизни. У мужчин другая мотивация. Мужчине, продюсеру проще, мне кажется, и легче контролировать свой продукт, когда этот продукт непосредственно рядом находится. 3 роки герцогиня Альба намагалася здійснити мрію – вийти за свого Альфонсо. Проте родичі були проти, бо не хотіли ділити з ним спадщину. Герцогині довелося переписати все своє багатство на них, а собі лишити єдиний будинок. Лише після цього рідні і особисто король Іспанії благословили весілля. От і навіщо чоловікові така кумедна бабуся, ще й без багатства? Невже це любов? В данном случае, возможно, это было первичное какое-то импульсное решение, да, отказаться от всех регалий. Может, и эти регалии уже достали так, ну, реально, достали настолько, что зачем они нужны, если нет счастья? Когда женщина в возрасте принимает такие отчаянные решения, а это решение конкретно отчаянное, то, наверное, она это сделала с умом. Поэтому я абсолютно ее одобряю. Наоборот, я ее поздравляю. Пусть ей завидует весь мир. Лишь бы, как говорится, этот молодой человек оценил ее поступок. Король поп-музики Майкл Джексон був одружений з дочкою короля рок-н-рола Лізою Марією Преслі.
цей шлюб міг би перетворитися на величезну музичну корпорацію. Окрім прав на свої пісні, Майкл володів ще й правами на усі композиції Бітлз, а Ліза Марія – на творчість свого батька Елвіса Преслі. На жаль, проект не вдався. Він дуже хотів дітей, а вона боялася народжувати від генія, який увесь час у депресії. Когда ты смотришь их на видео, ты понимаешь, что эти люди никогда не лежали в одной постели. Он никогда ее не целовал. Но вот, так, вот такое вот они производили, по крайней мере, впечатление. Все, что касается людей публичных, ну, а в данном случае мы говорим о максимально публичных людях, все это покрыто завесой мрака, тайны и пиара. Это очередной шоу-бизнесовый большой корабль, который разбился там о скалы внутренних каких-то, не знаю, комплексов человеческих. Вічна голівудська пара. Красуня Джулія Робертс так закохалася в оператора Дені Модера, що навіть викупила його у попередньої дружини за 100 тисяч. На зйомках фільму «Мексиканець» її партнером був сам Бред Пітт. Але не для всіх він є чоловіком номер один. Дені Модер вразив Джулію у саме серце. За Дені я немов за кам'яною стіною. Сьогодні я віддала б за нього мільйон. Звичайно ж, Джулія – найбільш високооплачувана акторка у світі. Учитывая общество, то, например, американское, да, возможно, этот выкуп это не являлся чем-то с точки зрения их морали, чем-то сверхъестественным, потому что они сплошные там, ну, разводы, переразводы, постоянно там деньгами этими кидается туда, состояние отсуживает. А мужичок, ну, мужик что, у него красавица, богатая жена. Почему нет? Ежели в ссорах она его не попрекает, дескать, я тебя выкупил, и сиди молчи. В этом случае не каждый мужчина может остаться в равновесии. Я бы поступила точно так же. Я бы выкупила Сергея Большого за любые деньги. Ну, если это чувство и любовь, и ты хочешь соединиться с этим человеком в браке, почему бы это не сделать, если у тебя лежат деньги на счету?